115 донорів здали кров за перший тиждень травня у відділі трансфузійної допомоги у Володимирі, розповів Суспільному лікар Ярослав Бенч. Каже, клич про те, що потрібна донорська кров, кинули 1 травня. З Нововолинська до Володимира приїхав здати кров Сергій Матвійчук. Чоловік говорить, робить це 23-й раз. Треба здавати, потрібно допомагати. Зараз це необхідно. Відділ трансфузійної допомоги у Володимирі потребує донорської крові 3-ї та 4-ї групи для військових, каже лікар Ярослав Бенч. Розповідає, перед донацією потрібно зробити біохімічний аналіз крові та пройти огляд у терапевта. Було захворювання, останній місяць нічого, температури. Володимирчанка Юлія Наумич каже, тато воює з ворогом, вона тримає донорський фронт. Я навіть пробувала на плазму здавати, але, на жаль, мені трошки кров гусне і я не підходжу на це. Ну, звичайно, як тільки є можливість, то здаємо. Мама моя приходить, здає. Клич був на те, що треба 3-я, 4-та, ну, на жаль, в мене 2-га, але я думаю, ну, це не тільки військовим треба, багато і аварій всяких буває, і нештатних ситуацій. Від початку повномасштабного вторгнення, каже лікар Ярослав Бенч, кількість охочих здати кров зросла удвічі. Більшості здають дійсно родичів, кого воюють, в кого на фронті. І коли ми даємо заявку, які групи особливо треба. Ну, постійно майже потрібно мінусові групи, але це не значить, що там 2-га плюс, яка найбільш поширена, не потрібно. Сестра медична Наталія Булавчук розповідає, щодня здати кров приходять до 20 донорів. Сплотилися, молодці, приходять і ті, що вже часто здають, і дуже багато молоді приходять. Ну, всякі бувають. Випадки, кому погано робиться. Перший раз чоловіків, от вони такі більш восприємчиві до того, переживають. А жінки більше витривають. Після забору кров розділяють на еритроцитарну масу та плазму. Ер-масу тримають у холодильнику при температурі 5 градусів. Плазму заморожують, розповідає лікар Ярослав Бенч. Заморожена плазма. Без еритроцитів. Це саме найбільш поширений компонент крові, який зараз затребуваний і в лікувальних, і при пораненнях. У Володимирському відділі трансфузійної допомоги можна здати кров щодня по буднях з 8:30 до 14:30, сказав Ярослав Бенч. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.